В Україні офіційно розпочалась виборча кампанія. Стартували місцеві вибори. За кілька днів зареєстровані кандидати розпочнуть передвиборчу агітацію. Напередодні цього я хочу звернутися до всіх учасників виборчого процесу із закликом сурово дотримуватися закону. Не порушувати правил агітації, не вдаватися до незаконних схем та оборудок. Не розхитувати ситуацію на своїх округах. Хочу попередити, в МВС України достатньо сил, засобів та мотивації для контролю за передвиборчого процесу. Ми будемо жорстко реагувати на всі спроби побудови передвиборчих сеток, на підкуп виборців, на провокації та інші порушення. На жаль, інформація про такі намагання у нас вже з'являється. Ми тісно співпрацюємо з Центральною виборчою комісією та нашим традиційним партнером громадською мережею «Опора», які здійснюють пильний моніторинг передвиборчих перегонів та фіксують порушення. В Національній поліції зараз працює спеціальний підрозділ, який перевіряє всі повідомлення. Тому, якщо у вас є інформація про порушення виборчого процесу, вам треба звернутися за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. І ще одна, вкрай важлива тема. Ці вибори проходять в умовах пандемії COVID-19, пандемії та карантину, тому прошу кандидатів та їх передвиборчі штаби брати до уваги особливі умови проведення масових заходів і не ризикувати здоров'ям своїх виборців. Жодна партія і жоден кандидат не отримує преференції від МВС чи поліції, але кожен може розраховувати на захист і забезпечення своїх законних прав. Давайте проведемо цю кампанію, як і попередні президентські та парламентські вибори. Чітко, чисто і чесно. Чесна кампанія – запорука чесного результату. Чесний результат – це стабільне та успішне суспільство.